Вітаю на каналі Панулес. Мене звати Олександр, в ефірі Baldur's Gate 3. Ми продовжуємо. Ми саме на порозі проходження квесту, значить, про Верховного Герцога. Будемо рятувати його. Мені, знаєте, що я хочу його врятувати? Мені здається, оце дуже схоже на... тут машин куча оцих вартових залізних. Мені здається, по ходу діла, як ми будемо його рятувати, ми там, коротше, щось зробимо з цією вартою залізною, щоб ми змогли причпокнути Горташа. Я вже двері відчинив, до речі, трішечки збережусь, і ми поїхали. Давай пробувати заходити, якось його рятувати. Ні, я трошки помилявся, ніхрена собі. Хреново, чи що? Нам нижче десь спускатися? Ну, мабуть, знайдемо шлях десь донизу. Бачу трупик. Добре, давай розбиратися з цими пуцільками, цуциками. А там будемо дивитися. Розібрались. Добре. Це було не складно. Це було ізі, навіть, я б сказав. Добре, як мені спуститися донизу? І що це за тіло? Чи є це тіло? Чого воно тут лежить? Мертвий гоблін. Дивина. А як же ж мені спуститься нижче? Цікаво, тут ліфт якийсь, можливо? Але портрет Горташа висить. Керівництво Ерцгерцога захист. Давай дивитися. Що ми знайшли? Ага, знайшли. Круто. Так, керівництво почитали, та листівка Горташа. А ти подивися, що у нас тут. А хто це тут оце заховав, а? Прям цікаво мені. А нумо, розкладемо трохи. Отак. Отак. Ну що, полізли в підвал? Добрий день. Якби тебе полагодити цим пекельним залізом можна було, нафіга ми його скільки знаходимо? А реально, нащо скільки по всій грі розкидано пекельного заліза? Ніхрена собі. О, це да. Слухай, пішли поволакаємо з цим гномом. Він вигнанник, можливо, він нам якось допоможе із вартою залізною, сталевою. Ану. Вигадник. Ой, що це? Друзяка, тебе тут бути немає. У воді ви помічаєте чудернацьку металеву штуковину. Субмарину. Хрена собі. Чому ця субмарина тут? Що це за місце? Єдиний порт у всьому клятому місці, який має значення. А ти, власне, чого тут? Тебе Горташ прислав? От засракака. Так, давай варварить. Залякування. Тут я питання ставлю, а тепер говори. Давай залякаємо його. На 23 кинула, просто. А, та й вгадаю. Це щось пов'язане зі слугами Амберлі. Ну то скажи їм, щоб трималися подалі. Капу потрібно право по проходу, бо він не встане зупинитися, коли він там телиться перед носом. Так, що ти маєш на увазі, коли кажеш, що тобі заважають слуги Амберлі? Кляті солянки постійно хлюпаються у воді. Я практично одного чи двох зачепив. Може, навіть якого поцілю з потворного лука? Можливо, це їх навчить триматися подалі. Хто це, Кап? Оце здорувань, капітан сірої пристані. Власними руками його збудував. Може відвести звідси й до залізного трону, швидше, ніж ти скажеш нахрен абсолют. Оце хорошо. Що відбувається в цьому порту? Без відома лорда Горташа нічого. Я ж перевожу усіх, кого треба на залізний трон. Зазвичай в'язнів. Але то вже його справи. Перше чую про залізний трон. Це підводна в'язниця. Найнадійніша в королівствах. Ми з Капом єдині, хто встане туди дістатися неушкодженими. Лорд Горташ там тримає трохи гондитів. Супутні, щоб контролювати тих, хто працює у сталевій варті. А мені треба дістатися до залізного трону. Що, справді? Бос ніколи не посилає сюди когось, окрім як в'язнів.
А, срака, задубав залякування. Я просто маю відправитися, повір мені. Непогано. Босу це знати не обов'язково, а за твою розсудливість... А, за гроші? Ні, залякування. Ніяких грошей, залякування. Суко! Якого хара ти одиничку кидаєш? І немає ще й благословінь, фак! Тобі треба відправитися до Залізного Трону, а я королю збережу меча. Не знаю, що за ігри ти граєш, але я в них участі не братиму. Бувай. Срака мотика. Так, це він за оце. Та, блін, прикольна, прикольна субмаринка. Давай тут ж трошки полазимо. Відвези мене до Залізного Трону вже! Двадцятка, давай, скотина. Сука, та що ти будеш робити? Не виходи залякати все, ти який моцний. Забирайся з моїх очей. Що, доведеться платити? Доведеться платити. А я ти заплачу 1000 золота. Ну, тепер ти говориш по-нашому. Я тебе візьму, але май на увазі, там твориться ще та чухня. І тобі не варто втручатися. І мені було не варто, але то було так, що або я, або вони. Тоді я капа розігрію, залазь. Окей, залазимо у цього капа. Нарешті. Домовилися з ним, значить. Красоти, шо! Як же офігенно, ще й під водою поплаваємо. Трошечки. Лише гляньте на це безстрашне ховраження. Копає лізе туди, де йому не місце. Що тут робиш, а? Пофігу. Котися в сраку, Горташе. Карлак схвалює. Ай-яй, ви з юною, Карлак, проводите разом забагато часу. І твої кмітливості, це не... Твоя присутність тут ставить під загрозу виживших. З мертвих користі небагато, отож я бережу їх до міри можливого. Я приготувався до такого розвитку подій, і якщо ти втрутишся, без вагань знищу Залізний Трон. Вертайся в доки, а інакше кров усіх заручників буде на твоїй совісті. Скільки ж там полонених? Скільки життів буде загублено? Зайти в док Залізного Трону? Блін, а як же ж це зробити гарно? Ладно, ми збережені, якщо що, заходимо в док. Велика помилка. Коли до берега почне прибивати трупи, пам'ятай, цього можна було уникнути, якби не твоя дурість. Хороня діло. Херня діло. Мабуть дарма ми це зробили. Ой, добре. А що тут цікавенько в нього є? Внизу підземні глибини. Ой, натхнення і ой, скільки всього. Так, добре, херню він якусь чудив, але мені здається, диви, він її просто пошкодив, а не зруйнував повністю. Тобто, можливо, можна буде когось та й врятувати. Ну, як мінімум, нашого цього... Аркерцога, чи як? Давай прикликати одразу, бо тут уже червона зона. Я прикличу отут усе на світі. Так, дівчинка, а ти можеш прикликати якогось іншовимірний союзник? Піде. Камбіон якийсь, дев... Джин. І ще один дев? Диви, двох девів можемо прикликати. Ні, давай, а що таке камбіон? Нечистого камбіона для допомоги в бою. Він може проказувати нечисте причарування, поцілунок знесилення, фігня якась. Вогняні промені. Давай. А якого це рівня заклинання? 6-го рівня, Йохан. Ніхрена собі! Просто демон і янгол. Крутяк. Так, добре, всіх прикликали. Карлак, а ти можеш когось прикликати, чи ні? Говорити з тваринами? Ні, це не піде.
Ні, Карлак не може нічого прикликати. А от Золтан може прикликати песика. Давай песика прикликати. Отак. Зараз всім будемо. І руку давай прикличем. Уже місця тут немає, у нас така отара. 500 очків досвіду, ніфіга собі. Так, я тут збережусь, і ми зараз заходимо. Заходимо, значить. Оцей все, гурьбой. Ага, одразу бій. Поїхали. А що робить? Чого я не можу злізти? Хто там ходить? А, Янгол ходить. Давай, полетіли донизу. Та, дійсно, дивися, ось. Це камера, а як... Ага. Важіль. А можеш натиснути? Задалеко. Угу. Окей, давай тоді його вдарим. Теж задалеко, ти чу? Оце ти прикалуєшся. Оце ти прикалуєшся, звісно. Так, чекай, дивися. Ага, ага, і теж в'язень. І ще в'язень. Та-та-та-та-та, зараз. Єпона мать, скільки тут їх. Слухай, може мені треба просто їх всіх позвільняти? Прикольно, під водою. У мене 6 ходів на те, щоб звільнити? Окей. Хто це? Золтан. Ну, ти нормально так бахнешся. Слухай, а ну дай, чекай, ти тут бігати можеш? Зілля треш, зілля якась швидкості чи що, типу? Надзвичайних стрибків, відновлення, польоту. Дрімота, точно дрімати зараз не треба. Це сила. Видимо. Блін, в мене немає зілля швидкості. В мене немає зілля швидкості. Це хреново. Це хреново. Ладно, будемо бігти так. Так, Золтан, стрибай. Не знаю, мені здається, я трохи не врятую усіх на світі, але ну хоч когось та й точно врятую. Так, Золтан, ти підеш ось сюди, мабуть. Ну так. Давай пробігати. Отако. Так, Карлак. Блін, порозставлялися, порозсідали, що я не можу дійти тепер, перестрибувати доводиться. Так, Карлак, а ти підеш ось сюди. Правильно? Ну так, я гадаю так. Скільки тут? Блін, ніхрена собі їх тут. Ладно, добре, якось та й цей. Так, цей чувак. Давай, сповзай. Він вміє літати. Він піде з Карлак. Тут демони всі діла. 18 метрів. Ну давай, ти полетиш. Не долетиш, да? Офігеть ти геть фігню ходиш, чуваче. Біжи. Отак. А, і ривочок ти не можеш. Полетіть. Ну, теж не можеш, окей. Так, песик. А ти далеко бігаєш, песик? Хай сюди стає. Отак. Дівчинка взагалі фігню входить, але в неї мав бути маревний крок, який я просирюкав. Я просирюкав. Маревний крок. Це доволі хреново. Так, підемо. А я не знаю. О, блін, тут іще в цю сторону. А тут людей нема? Ні, тут людей немає. І слава Богу. Добре. А, отут ще люди є. Фак. Добре, дівчинка, давай ти сюди, значить, будеш бігти. Ага, одна одразу побігла в субмарину. Це круто. Це нам так підказують, що ми все правильно робимо. Значить, так і буде. Так і буде. Блін, та скільки у вас тут капець? Це взагалі лють юзає. Ти чого, дурний чи що? Песика завалив. Ах ти піскуда. Так, дві клітки відчинили, і вони б'ються за нас. Прикольно, тепер їх треба довести якось. 5 ходів, це хреново. Що тут у нас? Я так розумію, оці фіги не вміють відчиняти двері. Це хреново, до речі. Це дуже хреново.
Що, будемо битися чи ні? Давай битися. Непогано стріляєш. Так, ще один є. Прекрасно. І тут треба допомогти йому. Окей. Давай дійдемо сюди, але ми не допоможемо, бо в нас дії немає. Круто. Хреново, насправді. Хреново. Хто там шкваркає? Так, рука буде допомагати битися. Бий. На ти одиничку, паскуда. Треба бочкою кинутися. Так, ці тікають. Найс. Слабенько вони тікають. Геть херню біжать. Або вони бояться оцього. А Карлак не зможе нічого зробити, бо вона обвита. Йохани бабай, просто заважають всім на світі. Йохани бабай. Давай. Бам! Мінус один. Просуваємось. Так, Золтан, рухатися не можеш. Це хреново. Це прям срака як хреново. Мінус обвиття. Молот просто рятує. Так, відчиняй. Є. Дістанеш? Не дістанеш. А тут мертві всі. А тут всі мертві. О, тут мені потрібно, та? Та. Срака мотика. Я не можу нічого зробити більше, блін. Ладно, фіг з ним. А я не встигну. Так, Карлак, ти обвита. Угу. Хреново. Тобто ні, рухатися ти не можеш. Давай вогнем стрілять, чи що? 30%. А тут 42%. Ну таке. А до чого в тебе, значить... А тобі взагалі пофігу. Я зрозумів. На тобі. О, так. На два? Карлак, ти чого? Ладно, давай чимось крепким вмажем. Це дракони, це нам не треба. Некротична воняна. Проти чудовиськ. А ну. Фігня, не підходить. Блискавкою давай бахнем. Ну, щось потикали, але ну таке собі. О, не відривайтесь, я подбаю про Воронія. О, офігенно, клас. Ми знайшли герцога Воронія, нам допомагає Мізора. Значить, я не знаю, щось вона там на нас забафала, але, ну, треба валить. Треба прям валить. Нічого страшного, так, давай, біг. Біжи, дядя. Біжи прям, як можеш. Ніфіга собі, два рази можна біг протиснути. Це офігенно. Так, залазь, найс! Найс! Диви, ми вже трьох врятували, круто. Все, Вороній у безпеці, це дуже добре. Так, нас тут зачинили. Давай якось валити оцю фігню. Пробив! Ха! Хорош! Так, ти лишаєшся тут захищати. Ну вже вибачайте, Янгол і Демон, ви тут будете за, значить, приманку. Так, Золтан, куди мені тікати? Де вихід, бляха? Оце вихід. Та, давай, побігли. Побігли. Нас два ходи лишилось. Я гадаю, ми встигаємо. Не знаю, чи всі, будем дивитися. Стрибнути не можеш? Хреночки, добре, все, досить. Так, тут відволікання, нормально, дівчинка, я гадаю, втіче. Далі, Карлак, біжи! Два ходи, і тут все затоне. Карлак, просто біжи. Біжи, і ще раз біжи. Так, я врятував цю дівчинку Золтаном, але через це Золтан, здається, помирає. Поява бульбашок. Що за бульбашки? Чи ми зможемо воскресити Золтана? Блін, прикольно. Ми граємо за Карлак, бо Золтан помер.
Але Султан своїми діями врятував останню біженку. Він пожертвував собою. Чого він спиняється і вас зустрічає тиша? Залізному трону настав кінець. Але ви вціліли. Про полонених гвондиків здебільшого цього не скажеш. Герцог Вороні йде до вас зі спантеличеним виглядом. Його заразили пуголовком, але тепер він під моїм захистом, як і ти. Розум йому підвладний. Я вільний. Знову контролюю свої думки. Це дещо достоту неоціненне. Виказуй свою подяку, друже, за твої рішучі й швидкі дії. Жоден полеглий тут не загинув даремно. Я вшаную їхню пожертву. Так, голос абсолютно затих. Тобі має бути легше. Як тепер будуть, які тепер будуть плани? Як ти опинився в залізному троні? Це ми знаємо. Які будуть плани? Мої думки знову чисті й вільні, а мої наміри чіткі. Я чекатиму на розмову з тобою у твоєму таборі. Час. А, Золтана воскреси. Золтан мертвий. Винесло на берег. Сенсі, чекай, а що, геть помер? Офігеть. Ми, виходить, не врятували Церера Олсін, Фенікс Любінс, Огронетц і Золтан Хівай. Четверо померло в цій трагедії. А ну що поробиш? Що поробиш? Це ми вже припливли додому чи ні? Давай, Карлак. Зціплюємо усіх і погнали. Так, ми пропливли додому. Прекрасно. Усе скінчено, нарешті скінчено, ми в безпеці. Краса, скажи. Я вас всіх врятував. Який я молодець. Давай всіх дочекаємось, коли... Диви, я врятував. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, один, два, три, чотири. П'ять, шість... 7 чоловік я врятував. Ну, нормально. Я вважаю, що це нормально. Не супер, звісно, були полегрі. Але ну що зробиш? Таке життя. Таке життя. Так, пропоную піти у табір. Пропоную піти у табір і воскресити Золтана. Давай спробуємо воскресити Золтана. Самотня стезя твоя. Навіть ночами безпросвітними не волієш ти товариства нічиєго. Мені потрібен партнер, ти, схоже, цього не схвалиш, ми любовні справи тебе ніколи не хвилюють, так. Оце і оце... Так, тримай Золтана. Оце історія в Золтана, скажи, скажи. Просто, чувак, був спочатку таким паскудником. Та хвати балакать, воскрешаю. Таким паскудником був, егоїстом повним, гадав, що він просто, значить, пуп цієї історії. Але по ходу діла, ти бачиш, він навіть пожертвував собою, щоб врятувати біженку. І він помер, але був воскресенний. Ось він. Та-дам! Золтан, ти живий. Я вас вітаю, шановний. У вас там нічого не пропало? Ні, все гаразд. Прекрасно, прекрасно. Так, тепер у нас має десь нас чекати, а це хто? А, це наші прикликані. Ніфіга собі, вони навіть тут. А, ось цей. Герцог Алдер Вороній. Давай з ним поговоримо. Спершу ти розколов моє серце надвоє, а тепер розбиваєш на шматки. Мій син чудовисько! Спотворено до невпізнаваності! Повірити не можу, що в цих венах тече моя кров! Невже це моя доля? Звільнитися з пекла Горташа, щоб опинитися у твоєму? Це не те, чим тобі здається. І ніколи не було. Ти відвернувся від мене та від свого міста. Щоб ганятися за дияволицею та її силою. Це місце досі смердить нею. Це саме те, чим мені здається. Оце так, батя, бляха-муха, паскуда, треба було тебе не рятувати. Так, ти твій син пожертвував власною душею, щоб рятувати твою. Він не мав вибору.
Класно. Так, Віл присвятив своє життя захисту узбережжя, а так це херня. І я починаю думати, що варто було дати тобі потонути, суко. Так, скориставшись паразитом, поєднатися з батьком і сином. Вороній має знати правду. О, от так от. Уголок Вороніє щулиться від потоку ваших та Віллових спогадів. Ране Тіра! Я у твоїй свідомості. Верховний герцог бачить Мізору та її пекельних сестер. Він бачить на обличчі Віла агонію від необхідності зробити неможливий вибір. Ні. Сину мій. Минуле стає теперішнім, і Віл розкриває свої думки. Вороній бачить, як він об'єднується з Мізорою, щоб здолати сектантів Тіамат, поки вони не взяли браму Балдура в облогу. І він бачить не тільки це. Подорож Нафтилуїдом, карколомний шлях до місячних веж, астральну призму з імператором всередині. Віл, усе, що я зробив для брами Балдура. Для тебе. Так, не значить. Промовчат. Чи давай тявкнем, давай ставимо собі 5 копійок, що ми Золтан чи ні? Так, це правда, Вороні, Віл завжди був вірним захисником Рамбона. Миріться вже, нам ще місто рятувати. О, оце я розумію, миріться вже, нам ще місто рятувати. Саме так, сину мій. Ти продав душу, щоб врятувати браму Балдура, а я тебе за це вигнав. Ти віддався вічному полум'ю пекел, щоб мене визволити. Ім'я богів. Чи пробачиш ти мені? Тут нічого пробачати. Ти хотів захистити місто. Я лиш хотів того самого. Ти кращий за більшість інших. І ти точно кращий син, ніж я заслуговую. Я все виправлю. Але, в першу чергу, я служу цьому місту і його народу. І мушу дещо в тебе попросити. Коли мене схопили, у мене було завдання. Повернувшись з Алтуреля, я дізнався про плани абсолютистів. Тієї ж миті мені стало зрозуміло, що місто не зможе захиститись від такої армії. Та я не втратив віру. Адже у міста є таємний оборонець. Зимій, що спочиває знизу. У час особливої потреби його можна пробудити. Зараз саме такий випадок. Тебе тренували як могутнього звитяжця, і ти довів, що ним є. Зимій відгукнеться на твій поклик. Ти мусиш його знайти. Що за змій? Змій? Хочеш сказати, під мостом живе дракон? Я хочу! Хочеш сказати, під мостом живе дракон? Так, бронзовий дракон. Зараз він спить під нами, чекаючи героя, що його пробудить. У цього змія є багато імен. Ансур. Вичікувальна буря. Серце брами. Він обіцяв Балдурану, що захистить місто, якщо йому щось загрожуватиме. Але тільки один раз. Відтоді місто безліч разів було в небезпеці, але щоразу ми її долали. У нас не було потреби кликати змія до цього дня. Абсолют – це найбільша загроза, з якою стикалась брама Балдура. Змія треба пробудити. І я доручаю це тобі. Візьми це. Легенда про Ансура. Стародавній, майже забутий епос, який вважають просто казкою. Нехай він прокладе для тебе шлях. І ми підемо на дракона. Я не знаю, чи сьогодні ми встигнемо, але ми підемо на дракона. Мені пофігу на основний квест, я хочу піти на дракона. Так, добре. А чому ти сам не... Ні, фігня, ти не дарма віриш у Віла. Ми знайдемо змія та попросимо його про допомогу. А що про це думає Віл, до речі? Брама Балдура стоїть на краю безодні. Слова батька були ясні. Пробудити змія та повернути місто. Віле!
Безстрашніший за самого Балдурана. Місто дізнається правду про мого єдиного сина. Гордість Воронія. Гордість брами Балдура. От так от, сучки. Так, а чого на мені квест висить? Треба прочитати. Давай прочитаємо. Легенда про Ансура. Читаємо легенду про Ансура. Балдура Брама, дитя Балдурана величне. Балдуран наш засновник. Пошани він гідний. А страж його Ансур дракон, понад словами достойний. Рятівник з-попід землі і піднесень веє вічний. До змієвого шляху під в'язниці рівнем найнижчим він очей схований від найближчих. Примітка, вхід десь у в'язниці Змієвої скелі. Дякую. Лиш справжній герой смолоскипи запалить. Його мерехтлива іскра. Аж тоді змій очі розплющить. Той блискіт побачить. Собі з висоти спозира. Примітка. Щось про іскри і смолоскипи. Потрібні блискавкові навички? О, блискавкові... Мене є блискавка... У Гейла, точніше, є блискавкові навички. Випробування його не всяк подолає. Вийде вперед, твоя доля чекає. Гідність свою, батьку міста, яви. До серця брами прохід віднайди. Примітка. Лише великий герой подолає випробування і пробудить Ансура. А його вбитре. Ну, чи, типу, ну, подолай. Окей. Крутяк. Ансур спить під в'язницею Змієвої скелі. Але що за справжня героїчна іскра? Та хрень його знає, давай з ним побалакаємо. Ми завершимо розпочати батьком. Пробудемо Ансура. Серце брами. Балдуран, наш засновник пошани, він гідний, а страж його Ансур-дракон понад словами достойний. Рятівник з-попід землі і піднесенні вічний. Це неймовірна оповідь, яка твоя думка про неї? Це не звичайна оповідь. Це історія. Зваж на це. До Змієвого шляху під в'язниці рівнем найнижчим. Напевне, йдеться про в'язницю Змієвого скеля. Саме там знайдемо вхід до цього Змієвого шляху. І оце. Лиш справжній герой смолоскипи запалить, його мерехтлива іскра. Аж тоді змій очі розплющить, той блискіт побачить собі з висоти і спозира. Аби відкрити прохід, треба... Ей! Цей дракон Ансур був союзником Балдурана. А було б дурістю дозволити йому спати, доки обрані мертвої трійці спустошують місто. Я згоден. Та, можливо, він нам, до речі, допоможе. Це круто. Ти воз'єднався з батьком. Як почуваєшся? А це складно. Є радість від примирення, полегшення від пробачення, а ще тривога від нових очікувань. Це вир емоцій. Не певен, як дати їм раду. Зосередься на радості. Ти відновив родинні зв'язки, а це глибоко й суттєво. Для батька я завжди був лиш хлопчиком. Неймовірно, що він бачить, яким чоловіком я став. Коли це все закінчиться? Коли ми знищимо мозок та всіх звільнимо? Я зможу знову назвати браму Балдура домом. А от чи повернуся я туди, час покаже. Та ти в пекло підеш, чувак, ти вже ж контракт заключив. Щодо тієї битви з драконячим сектантами, це в ній ти втратив око? А, та все, ні, це мене не цікавить. Добре, так, поговорили, круто, нас новий квест. Пішли, я не знаю, підемо до дракона? Пішли до дракона, я хочу до дракона. А, чекай, а як знищити довбану цю? Сталеву варту. What the fuck? Коротше, розбираємося по ходу діла. Досить же з нас твоїх пояснення, волатимете... Волотампе Гедарме. Ти отруїв розум і серця цих добрих, гречних, милих громадян своїми брехнями, своїми залудами, своїми змовами. Що тут коїться? Хоч ти ховаєшся за маскою оповідей, та ми бачимо, що за нею. Ми бачимо, ким ти є насправді. Ти шириш страх. Мені знайомий вигляд оцього чувака. Ми такого зустрічали у темних землях. Ти жадаєш уваги. Так і є.
Ти – діяч хаосу. Ваш паразит пізнає щось знайоме. Цей чоловік заражений. Гнею пекла, хволо! Сьогодні, громадяни, ми позбавимося цієї згубної виразки. Сьогодні випалимо всі неправди. Від сьогодні нас нічого не роз'єднуватиме, бо житимемо ми правдиво. Не стій там так. Допоможи, прокляття. Допоможи мені. Мабуть, маємо йому допомогти. Хоча не хотілося б виставу псувати. Ну так, ну давай допоможемо. Так, Волоніко, підготувати зброю. Яким є злочин цього чоловіка? Якщо він винен, то де докази? Де суд? Новоприбула особа говорить про докази. Суди. Справедливість. І таким чином відкладає своє власне спасіння. Любий громадянине та друже, запевняю тебе, що ти отримаєш заслужену справедливість. Але боюся, що час судів уже минув. Тепер настав час покарання. Зараз ми його пришибнем. Що таке? А. Є, будь ласка. Ні. Давай. Давай. Де цей гнида, що? А, треба розв'язати його. Окей. Окей. Зараз розв'яжемо. А де ця паскуда? Оце ти? Ну та, змахує на нього. Хто підпалив? Це ти підпалив, паскуда? Да, ти підпалив, паскуда. Добре, лети сюди. Птаху, лети сюди. Ага, давай, довби. Ич! Насюко. Мінус дядько. Так, далі хто? Далі демон. Ти підлетиш отак сюди. А, ой, я тебе не помітив, вибач, тьотю. Ні, ну все одно мені треба вже летіти. До побачення. Так, а ти будеш, значить, бить... А давай отак. Я не знаю, а ти больно б'єшся? А, як лайно б'ється. Фу. Так, треба врятувати цього, бо він ще згорить там. Так, а як його врятувати? Ага, ось так врятувати, нормально. Все, вали звідси. Все, розв'язали, нормально. Тепер можна трошки підхилити усі. Кейла заодно підняти, бо він як завжди. А що воно хілить тільки на рівні, по площині? Fuck me. Креново, ладно. Так, добре, розбираємося до кінця з цими падлами. І, значить, дивимося. Зараз... Ага, Гейл трошки та лежить уже. Давай, спустимося сюди. А може ти вогнем нормально стріляєш, чуєш? Ану. А цьому два промахи. Ну, впритик бив, так. Так, давай, Золтан, ти цього добиваєш. А, ти його прям добив, окей. Хто тут іще? Хто тут іще? Ні, а можеш отак обійти? О, так о. Все, давай. Бам! Найс. Я не юзав золотану люч, ну бо вона нафіг не здалась. Так, оце добиваємо. Ага, полеж трошки. Прекрасно. Блін, я не дістану. Карлак, а ну, стрельне по ній чимось. Я не знаю. Та пофіг чимось. Просто стрельне. О, так, піде. Шкода, що не дістаю. Ага. Окей. Молодець. Куди ти по вогню біжиш, дурник? Так, туди вона застрибнути не може, да? Таке теж не може. А можеш просто зцілити його? О, піде. Так, а і оцього добивай. Не доб'єш, прекрасно. Гейл, а нащо ти мені? А... Давай стрельнем, я знаю. Ні, давай полум'ям гатанем. Бам! Ніхрена собі вмазав на тридцатку. Так, Гейл. Ага, ти спригнув. Все, молодець. Догоріло. А де?
Ага, бачу. Так, добре. Кому? Кому, значить, цікаво? Я пішов полазити, я хотів до цього, до дракона йти. Але я полазив, мені було все ж цікаво, треба ж розібратися зі сталевою вартою. Я знайшов тут, коротше, ну, це змахує на завод, бо тут охороняє його сталева варта. Ну, десь ходять вони. Ось, ходять. Мені здається, що саме тут і ми і знайдемо те, що нам потрібно. Ну, хрін його знає. Коротше, поговоримо. А поки давай з цим поговоримо. Давай. Боги! Я справді думав, що мені кінець. Гадаю, варто знову подякувати. Ага. Що за героїчна оповідь? Де немає трохи ризику, смерті, А знаєш, як кажуть, що важлива історія, то більше народу хоче тебе за неї вбити. Розповім тобі усе, але не тут. Навколо забагато вух, очей і зброї. Зустрінемось у твоєму таборі. Добре, зустрінемось у таборі. Ну, як варіант, до речі, якщо його тут спіймали, то, типу, можна буде з ним і поговорити. Так, зараз з ним підемо і поговоримо, я тільки облутаю оце все на світі. Тим часом левелап у нас. 12-й рівень, шановні, 12-й рівень. Вибираємо рису. Я не знаю, яку рису Золтану взяти. Здібностей йому вже покращених немає сенсу брати, бо в нього і так амулет на 23 сили. Не знаю. Типу, знавець великої зброї, це дає цю додаткову дію. Я не знаю, як вона буде працювати. У Золтана ж цей клас, значить, варвара. І в нього є там ото окрема дія, ну, варварська, я не знаю. Я придумав, коротше, ось дивіться, є лютий нападник. Під час атаки рукопашною зброєю кістки шкоди кидаються двічі і вибирається більший результат. Тобто, ну, по факту будемо бити більше. Гадаю, це непогано. Забираємо. Хто там у нас наступний? Наступна в нас Карлак. Новий рівень 12, ХП 113 і ще одна додаткова дія, значить, люті. Що за риса їй? Вона вже і так є майстер великої зброї. Що там по здібностям? Можна, до речі, до 20-ки її силу прокачати. Було б непогано. А можна іще лютий нападник її взяти? Ні, не лютий нападник, знаєте що, а нестримний. Тут є нові атаки, типу, кинутися на ворога. Хоча прям не знаю. Я вирішив, Карлак, все-таки покращені здібності. Я прокачав їй силу до 20 і трішки статури дав, щоб хпшок ще було більше. Ну, якось отак. Мені не подобаються оці всі. Вони, звісно, прикольні, типу, але ну, вони ситуативні такі. А це діло постійно нам буде давати більше хпшок і більше шкоди. Гейл, ти наступний. Знову мільйон мені заклинань підсунеш, чи що? 6-го рівня заклинання. Ніфіга собі, це в нас були 6-го рівня, правда, чи ні? Щось я не пам'ятаю 6-го рівня, щоб були заклинання. Створити невмерлих? Як це? Підійміть труп, як же... Ні, не хочу. Давай, сонячний... Гейлу я вибрав влучний заклинач. Він буде мати шанс критично бити. Значить, значення китка для критичного удару зменшується на одиничку. Цей ефект складається. І плюс йому додали нове замовляння, я вибрав йому терновий батіг. Можна буде підтягувати, скидувати когось, ну коротше, розберемося. Далі у нас Синдерелка. Давай, що в тебе? Теж риса, усім по рисі, значить. Я тобі теж покращені здібності. А в тебе вже і так мудрість на 20-ку, ніфіга собі. А що ж ми тобі зробимо? Не знаю вже, що їй брати. Коротше, вибрав щось таке цікавеньке. Щасливець, дивись. Особливість каз може використовувати очко удачі, щоб отримати перевагу на китки атаки або перевірки здібностей чи протидії. Ну, виглядає непогано. Най буде вже все одно. Все круто. Забафались ми. Офігеть. Давай трішечки відпочинемо. І сходимо у табір. Ну так, у табір. Так, добре. І де цей воло, чи як його? А де він? А, ось він. Воло тебе звати? Так, ти воло. Давай з ним поговоримо.
Чудово тебе знову бачити, друже. Якби не той порятунок від натовпу, я б зараз із особистого досвіду писав путівник загробного життя. Можливо, спробуєш здогадатися, чому натовп так постав проти мене? Та ти постійно в якусь сраку влазиш, я вже й не здивований, чесно кажучи. Ти виступав проти культу Абсолют? Вони всюди мають очі. А, я припускаю, ти критикував ерцгерцога Горташа, бляха-муха. Тепер він керує містом. Багряна Урін керує синдикатом. Ні, я здається, Горташ. Дурниці. У того пихатого тирана довгі руки і сталевий кулак. Але він просто щеня в порівнянні зі справжнім жахом, що блукає нашими вулицями. Володика вбивств повернувся. Як і 100 років тому Бал спрямував свій проклятий погляд на браму Балдора. І храм його стікає кров'ю невинних. А ми розберемося скоро з ним. Орін є його обраною. І, як із Саревока до неї, здатна приймати форму Патрача. Якщо Патрача не зупинити, він виріже все живе в цьому місці. А я, як один із тих живих, особливо хочу зупинити його. У мене є спосіб. У мене є дослідження на того звіра, написане самим чарівником Іреніком. Він містить усі знання, необхідні для потрощіння Патрача. Тепер мені лише потрібен сміливий авантюрист, готовий постати перед обраною Баала. І застосувати ці знання. Не дивись на мене, я не збираюся йти. Добре, я зроблю це. Чудово! Навряд чи для цього підійде хтось інший. Вона добре тобі послужить. Дослідження про Патрача, написане Джоном Іреніком. Єдине у своєму роді, тож тримай його подалі від неминучого кровопролиття. Добре. Що таке Патрач? Пожирач снів. Кажуть, нібито дітей Баала забирають у вісні, і їх до віку турбують видіння кровопролиття й жаху. Ого. Коли вони бачать занадто багато, коли ці сини змушують їхній розум зламатися, на них напосідає Патрач. То є істота невимовної жорстокості, котра пожирає усе на своєму шляху, включно з душею того, ким заволодіє. Зрозуміло. Так, Іреніка мене не цікавить, аби постати перед обраним Балом, мені знадобиться більше, ніж книга. Саме так. Я, власне, сподівався, що решту всіх цих пригодницьких речей ти збереш самостійно. Тобі знадобляться всі можливі переваги. Дуже вдячний, як завжди. Ну, хоч око не вибив цього разу. Це не проста задача, я маю почати готуватися вже зараз. Я вже вбив обранця Меркула, і я з цим поруюсь. Я живий свідок поразки Баала 100 років тому. Тож я знаю, що твоя боротьба проти нього не марна. Його можна зупинити. В смислі, 100 років тому. Але не всі, хто протистояв йому, вижили. А ті, хто вижив, вже ніколи не були такими, як раніше. Удачі тобі, друже. І сподіваюсь, коли побачу тебе знову, ти будеш єдиним цілим. Ну, з 2-3 частин максимум. А якого хера? А скільки йому років? Хто він такий? А що це тут таке? Дивись. Невхопна Діоміра Треліс. О, хвиле мати, королево глибин, почуй мене. Прошу, неси Голлі до останнього спочинку в диких глибинах. Прошу. Перепрошую, ти на похорон хвильовниці Голлі? Він же почався. Всі усередині. А то он чого там ті співи? Так. Прошу, не соромся. Ми маємо за що дякувати. Хай хвиле мати тобі всміхнеться, як сміхнулася Голлі. Та ти теж не дуже одягнена, гола стоїш. Це фігня, красти не можна було. То таки крадіжка. Не будем. А послухати, який спів гарний. Це дім водяної королеви. Повінь Аландра Грей. Радійте, сестри, адже Емберлі дарувала своїй скромній дольці
втіху, вуста її блакитні, від поцілунку богині, а легені сповнені чимось іще. Милосердя Амберлі врятувало її від повільної неминучої смерті у тіні чудовиська. Ти, прохачу! Який дар ти просиш? Приносиш, аби вшанувати полеглу доньку хвили матері. А, тримай золото. А, то добрий дар, котрий завжди цінується в очах хвили матері. Твій двар подобається. Дихай глибоко, доки вона дозволяє. Нехай доброта морів відповідає твоїм заслугам. Підношення хвиля. Кінесерда отримує натхнення. Це круто, натхнення за 500 золота. Фігня. Так, шановні, мій час вийшов, але не хвилюйтеся, ми продовжимо одразу ж наступного дня. Я запишу підряд дві, можливо, три серії. Я хочу трошки вже закривати цей Baldur's Gate, подивимось. Я поки закінчую, ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. В описі під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна підтримати. До наступних зустрічей, нехай щастить!